Віталій Дорош – художник, художник-ілюстратор, голова районної спілки художників «Арт Свалява». Митець розповідає, що професійний напрямок йому допомогла обрати родина, адже батько Віталія – теж художник. Я народився в творчій сім'ї, де мама – музикант, а тато – художник. До 15 років я співав, йшов по маминій традиції, а потім я вирішив малювати. Поступив в художній коледж Ужгородський імені Адальберта Делі. Там провчився 4 роки на художній обробці дерева, а потім вступив у Закарпатську академію мистецтв. І відтоді, якби життя мене пов'язало з мистецтвом назавжди. На сьогоднішній день вже більше 10 років очолюю районну спілку художників «Арт Свалява», де входять митці нашого краю, кращі митці нашого краю. Картини закарпатського митця популярні як серед поціновувачів мистецтва в області, так і за кордоном. Я пробував практично всі напрямки. І примітив, і абстракціонізм, і авангард, натуралізм, суперреалізм. Ну, звісно, я вибираю собі якби той напрямок, який ближче до душі. Це імпресіонізм, змішаний з абстракціонізмом, додаючи натуралізм в нього. Люблю експериментувати. У мене різного роду картини були на філософські тематики, де я малював якісь свої думки, якісь емоції, де йшли незрозумілі для всіх якби, емоції, передані на форматі, це були абстракційного формату картини. Були релігійні тематики, далі були натюрморти, були, ну, проходять у нас в спілці художників пленери, і було, що ми, ну, ми виходимо малювати і малюємо те, якби, із природи, вживу. Ну, а є ще, що експресіонізм, от так от вийшов ти, щось тебе настільки вразило, що ти приходиш додому і от сідаєш перед форматом, починаєш малювати. Роботи художника яскраво відображають його душевний стан, а малює він тільки в хорошому настрої. Кожна картина, коли малюється, вона малюється душою. І ну, навіть можна подивитись на них і зразу скажеш, що от, ну, вона позитив наганяє на людей, чи людина в депресії. Я коли не маю настрою, я взагалі не малюю. Я малюю тільки тоді, коли я хочу малювати. Ну, так в мене сталося, що ну, я працюю в школі мистецтв, де я навчаю дітей. Діти мене також дуже надихають, тому що в них є ідеї такі, що це, і як вони це от малюють. Потім прийдеш заряджений, як батарейка, додому і думаєш, щось би треба, такий, ну, вдохновили тебе, і щось би треба намалювати. І сідаєш, думаєш про свою ідею і малюєш. З кожним роком у місті набирають популярності вуличні виставки, розповідає художник. В Сваляві часто проходять виставки. Ну, раніше проходили більше в приміщенні, в будинку культури, але зараз, так як в цій карантинній обстановці, ми більше робимо вуличні виставки. Ми закупили мольберти для спілки художників «Арт Свалява» і робимо, зараз вибрали дуже гарну локацію під дубом, робимо там виставки, де збирається купа людей, поціновувачів мистецтва, які навіть своєю присутністю і теплим словом дають нам змогу рухатись далі і далі працювати, і працювати на благо нашого краю. Крім цього, Віталій Дорош створив справжній оберіг міста Свалява. Мені захотілося створити оберіг для нашого рідного містечка, міста Свалява. Я зобразив наше місто і зверху нього Божа Матінка, яка руками так от оберігає наше місто і гріє його своїм теплом. І поєднав якби цю графічну Сваляву, що я малював, і додав ікону. І це, ну, вийшло дуже, дуже гарно. Люди оцінили, і що є в нас нарешті в місті оберіг свій. Далі планується він випуститися в якихось, ну, друк листівках, щоб був в кожному домі він. Надихає та всебічно підтримує митця його родина, кожен член якої теж наділений якимось творчим талантом.
Мистецтво – це життя. Треба вміло його прожити. Мистецтво – це любов. Це моя творча сім'я, моя дружина, яка є підтримкою, яка є моїм і критиком, і допомагає в всіх моїх справах. Скільки себе пам'ятаю, стільки з пензликом не розстаюсь. З самого дитинства займаюся мистецтвом, бо це мені до душі. На досягнутому він зупинятися не збирається. У майбутньому обіцяє радувати око глядачів ще не однією сотнею неповторних робіт у різних стилях та напрямках.